У Ворочеві, де зафіксовано спалах коронавірусу, люди не хочуть дотримуватися карантину і конфліктують з владою і поліцією. Як нам стало відомо, частина місцевих жителів існування COVID-19 просто заперечують і наголошують, що не довіряють ні владі, ні лікарям. Нагадаємо, населений пункт закрили на карантин через 28 інфікованих коронавірусом осіб, у котрих підтвердився діагноз методом ПЛР-дослідження. До прикладу, із 28 чоловік, які там в цьому вогнищі хворіють, 13 чоловік, це майже половина всіх захворівших, виявили ми вже активно при епідеміологічному розстеженні. Тобто з цього видно, що ми свою роботу плануємо в очагу, ми працюємо над тим, щоб всіх, хто був контактний, виявити їх, якщо вони є позитивними, також локалізувати їх, розказати їм, які міри мають бути в них перестороги, як вони мають користуватися засобами індивідуального захисту, які вони мають у себе в домівках проводити протиепідемічні заходи, як вони мають, по суті, вести себе один з одним. Додамо, що чимала частина місцевого населення працює в сусідньому Перечині, а також обласному центрі. Аби уникнути розповсюдження інфекції, і було прийнято рішення закрити Ворочево. Щодо прогнозів, то їх робити зарано, проте жителів села закликають проявити терпіння та дотримуватися рекомендацій. Якщо всі наші рекомендації жителі села Ворочево вони будуть дотримуватися, то ми дуже швидко вийдемо з цього вогнища і через 14 днів ми почнемо вже діагностувати не хворих, а виздоровівших осіб.